100 мл популярних парфумів в Україні коштують від кількох тисяч гривень. Та виявляється, навіть якщо купувати їх у фірмовому магазині, а не через інтернет, легко наразитися на підробку. Як же не пошитись у дурні? Та наскільки відрізняються парфуми в українських і європейських дьюті-фрі? Відповіді знає Лена Філонова. Популярний цитрусово-квітковий аромат рекламують цирки. Він яскравий, насичений, відкривається поступово і є надзвичайно стійким. Закохана у нього до нестям. На офіційному сайті французького модного дому 100 мл коштує 2750 гривень. А в бутику ціна на 600 гривень вища. То, що у нас оригінал, точно є спеціальні поставки. Я купляю флакончик в бутику, а моя колега Аня Олицька прицінюється до того самого парфуму в дюті-фрі в Борисполі. Адже існує міф, що в дютіках якість парфумів найвища. 92 євро. За 100 мл. 2400 гривень – це майже на 1000 гривень дешевше, ніж в бутиках. Адже за системою дюті-фрі товари продають без урахування митних податків. Дівчинка, скажіть, будь ласка, мені дуже цікаво, наскільки дійсно настоящі. Вони 100% настоящі. Як їх перевірити? А сумнівається Аня, бо чула, що одні ті самі парфуми в дюті-фрі, скажімо, Франції, Німеччини та України, відрізняються. Це вам чушно розказати. Серйозно? От і перевіримо. Правильно. Ну ви не проти, якщо я так зроблю і візьму себе для проби чуть-чуть? Ну візьміть, звісно. Да? Наступний зразок Аня візьме вже у німецькому дюті-фрі, а я вже замовляю той самий парфум в інтернет-магазині всього. 250 гривень – це ліцензія Арабських Емірацій. Оригінал коштує 6 тисяч гривень, і, на жаль, на Україні ви його не знайдете. Як 6 тисяч гривень? Нічого собі заяви! Та я замовлю цю арабську копію і перевірю ще один онлайн-магазин. А скажіть, це оригінальна продукція? Чому вона така? Звідки ці парфуми до вас приїжджають? Ціна нашого парфуму тут 2497 гривень. Дивно, що магазин позиціонує себе як начебто інтернет-дюті-фрі. А у вас є сертифікати чи якісь документи? Сертифікати на копію, на оригінальну продукцію. Сертифікати ніколи не йшли. Смотрите, якщо вам відповідають, коли оригінальна продукція, у нас є сертифікат, ми можемо подати, значить, це не є оригінальна продукція. Та невже? До того ж насторожує, що за чималі гроші тут мені пропонують не повноцінну версію, а тестер. Різниця в принципі по запаху ніякої. Відлічається коробка, відлічається не без ключечки. Замовляю і за добу зустрічаю кур'єра. Що ви там привезли мені? Що закрили? Можна понюхати відкрити? Звісно. Це й можна, так? Чим це закінчилося, дізнаєтесь згодом. А що продають у магазинах із так званими аналогами брендових парфумів? А це точно він? Так. А де їх роблять? Це натуральне масло. Французьке натуральне масло, аналоги мирових брендів. 349 гривень за 100 мл – це дорожче, ніж фейк з інтернет-магазину за 250. А є якісь сертифікати на них? Так. Да. А де? Оце перше Міністерство охорони здоров'я України. Це 4. А це у нас ще заберете, тільки подарунок. Ні, дякую. Візьму цей один. Та, щоб дізнатися більше, моя колега провела експеримент і влаштувалася у цей же магазин на стажування. Чи зізнаються там новому співробітнику, звідки ж у них начебто оригінальні рецепти провідних світових брендів? Це вже секрет нашої компанії. Вона брала розрішення на повторення. А, да? Сама вже діла... Тобто офіційно ви працюєте, так? Да? Тобто есенція закупається, грубо говоря, масло, есенція. Ага. Отже, навіть власним консультантам тут навіюють буцімто світові бренди охоче співпрацюють із мережею бутиків із переходів. Тобто в них повністю ідентичний, так, склад? Приближаються. А там уже кому на 100% похоже, кому на 95%. Ми не можемо сказати, що це така копія, ми говоримо, що це аналог. Фішка, я вам говорила, в тому, що проста бутилка платить тільки за аромат. Ви чоловіка, якщо ви купили то 3 тисячі євро. Що? Боже, мою колегу вчать несвідомо обманювати клієнтів. І тут пішло найцікавіше.
послухайте, яким чином тут з'являються знижки на парфуми. Скажіть, ті аромати, які ви приготували 10 сентября 2015 года, да? А вот 10 сентября 2017 года стечет срок годности. С сегодняшнего дня мы их можем предлагать со скидкой минус 20%. Мы человеку не говорим, конечно, что человек учит срок годности. Мы говорим, это сезонная скидка. Эти ароматы будут стоять на отдельной полке. Она называется промо-полка. Вот прямо на этот стык? Пойдемте. Ага. Мы говорим с человеком. А у нас еще есть ароматы. От так, під виглядом знижки, вам можуть втюхати 100 мл парфумів останньої свіжості. Та ще й про можливість алергічних реакцій попереджати клієнтів не рекомендують. Люди в бар приходять, я страдаю алергією. А може одразу треба говорити, що тут є великий відсоток насилу? Ні, то не треба говорити, чек, во-первых, ви спугаєтесь. Якщо чек починає вже сам інтересуватися, ви розказуєте. Тут натуральні масла зберігаються. Ознайомтесь. Ось іще один дешевий магазин із так званими парфумами-аналогами. Ось аналоги бренда представлені, це турецька компанія. Тут 100 мл я купила за 279 гривень. Вони не алергічні, сертифікати качества стандарт. Все є? Але я дізналася, що навіть продавців з оформленими документами доводиться регулярно перевіряти. А хто ходить? Держпродспоживслужба. А як? Було раніше раз на рік. Високий ступень ризику зараз один раз на два роки. Але позапланові перевірки ніхто не відміняв. Буквально в цьому вже році, в 2017 році, за 4 місяці зробили 280 перевірок. Ого. Позапланових. За зверненням споживачів. Перевіряють продукцію. А штрафи є? Звичайно. А які? Великі? Буває, доходить і до мільйонів. Ого. Відповідно до відсотка попередньо реалізованої продукції. А ми теж перевіримо усі закуплені зразки з експертом-парфумером Богданом Зубченком і зірками шоу-бізнесу, які фанатіють від елітної парфумерії. Спочатку порівняємо парфуми, котрі позиціонують як 100% оригінали і перший зразок з українського дютіфрі. Я би его бы не выделил, ну, для себя, так бы не определил бы каким-то особенным, чтобы я его запомнил. Он хороший, абсолютно, да. Квітково-фруктовий, да. Мабуть, навіть більш фруктовий. Другий я б, наверное, вибрала щось подобне. Але спробуємо порівняти тестер із Duty Free та повноцінний парфум, куплений у магазині за 3400 гривень. Ну, вони різні. Просто різні. Цей більш солодкий, фруктовий, а цей більш... Все-таки фреш здесь є. Да. Як таке може бути? Дивіться, що може відбуватися? Чому може бути така різниця? По-перше, рік від року змінюється, може змінюватися формула, або обмежили якийсь інгредієнт. В порівнянні із цим зразком наші дегустатори по-новому оцінили тестер із київського Duty Free. Я би предпочел все-таки номер один. Ну, как-то. Ну, он мне все-таки как-то полнозвучний запах остается. Теж залишу першого. Згодом ми протестуємо ще один зразок із німецького Duty Free. А ось моє замовлення з інтернет-магазину за 250 гривень. За такі гроші цілком пристойна пляшечка. Та зараз порівняємо його з нашим лідером із Дютіка. Більше яскраво цитрусовий. Та буйні цитруси не ввели дегустаторів в оману. Я хотіла пошутити о тому, що, може бути, на ближайшому ринку куплено, але подумала, що я кого-то обіжу опять. Будь-які парфумерії, якісні, люксові, нішеві чи в підробній, перша нота, топ-нота так звана, вона продає. І це перше враження. Вона найбільш комерційно насичена. Отакої 250 гривень вистачило лише на першу ноту. Та найгірше у підробках навіть не аромат, а небезпечні складники. Алергія може бути від звичайного шкірного висипу до кропивниці або навіть набряку квінки. Людина без надання кваліфікованої допомоги може навіть померти. А поки ми з Богданом подивимося, що ж привіз кур'єр із іншого інтернет-магазину, де я замовляла нібито оригінал за 2497 гривень. В замовленні зазначено. Duty Free Online, що це означає? Це з Duty Free? Да. Та невже! Але оскільки ми замовили тестер, нам люб'язно дозволили зробити з нього один пшик, щоб розпробувати. Якийсь мильник мені не схожий. Та ні, це подумав. Підробка.
Підробка? Чому? 100%. Чому? По-перше, це дешеве скло. В оригінальних брендових парфумах воно бездоганно прозоре і відполіроване до ось такого ідеального блиску. А в підробках зазвичай отаке каламутне. По-друге, колір. Для того, щоб з'ясувати, чи це оригінал чи ні, відслідковувати ті зміни в дизайні, в оригіналі. І вони, до речі, кілька років проходить і упаковка змінюється. По-друге, скло, ковпачок, пластик. Це все треба, щоб воно було підігнане, якісно. Це ж все видно. Також фейк можна розпізнати за характерними фірмовими деталями. У нашому випадку це... Оця трубочка спрея. В оригіналі вона майже прозора і непомітна. Там повинно бути пусто абсолютно. Угу. Тоді як в обох замовлених в інтернеті фейках на видноті. Вибачте, будь ласка, ми не будемо брати. Ми сумніваємося в оригінальності цих парфумів. Вже не один раз. Відмовляються купувати. Щось не подобається. Я також. Дякую за ваш час. Дякую. Нічого страшного. До побачення. А от у тих магазинах, які продають нібито аналоги парфумів, документи в порядку. А є якісь сертифікати на них? Да. А де? Оце перше Міністерство охорони здоров'я України, державна санітарно-епідеміологічна станція. Сертифікати качества стандарту. Все є? А де їх роблять? А це натуральне масло. Французьке натуральне масло, аналоги мирових брендів. Турція розвивається. Та я тут подумала, якщо аналоги відомих парфумів продають на кожному кроці, то чому б не спробувати зробити їх самостійно? Скільки це мені коштуватиме, допоможе підрахувати мій домашній парфумер-експериментатор Віка. В мене є улюблений аромат, всі дівчатка від нього просто шаленіють. Я взяла свій аромат, той самий. У мене є така піраміда композицій. Это ріс, это амбра, это пачуля, это ветивір, это мускус. Ну, в общем-то, плюс-мінус картина понятна. Ми зможемо зробити приблизительний состав, отталкиваясь от этой піраміди. Я думаю, що ми почнемо з мускуса. Это амбра, добавим цвіт апельсина. А я знаю, що в косметичних засобах використовують навіть сперму кита. Отрижка кита. А скільки коштує одна така баночка? Может там стоить и $80. Это зависит от того, как добывается компонент. Потому что даже синтетические компоненты бывают очень тяжело добыть. Вот сколько ж тут грошей стоит? $2000? Ну, может... 5? Да. Сколько коштує зробити мій аромат? Ну, я думаю, что обойдется он нам гривен 500. Так, це концентрат. Остальное мы добавим в спирт. А не буде відчуватися тільки запах спирту? Спочатку, да, йде запах спирту, але оскільки він дуже літучий, він дуже швидко спаряється. Ретельно перемішуємо і пробуємо наші парфуми. Ну, це ексклюзив. Але, зізнаюся, на оригінал він зовсім не схожий. Ой-ой-ой. Так це взагалі другий запах. Абсолютно. Чому? Такий сам. Да не такой он. Не, він взагалі другий. Абсолютно другий. Он вообще больше сладкий, нежели. Меньше. Сладкий даже. Да, он такой сладкий, пудровый такой. Ну, он неплохой. Отже, навіть дорогезні інгредієнти не допоможуть, якщо не знаєш оригінальної формули. Цікаво, а турки її розгадали? Перевіримо. Почнемо з аналога парфумів, які ми купили за 279 гривень. Які ноти лізуть тобі до носа? Він мені напоминає щось нішеве. Я, мені кажется, встречала в нише подобні аромати, я їх дуже люблю. І вважаю їх дійсно дороже, ніж всі остальні. Да, більш цікаво. Він виглядає більш вишуканим. Я думаю, що це повинно коштувати дорожче. Ви таки чули? Це насправді турецький парфум. Усього за 279 гривень. Спробуємо дорожчий турецький аналог за 349. О, це ж щось таке страхолюбне. Ну, думаю, 150, наверное. Ну, вот так бы пахла девушка, которая приехала с чемоданом поступать в университет. Так, она себе заявляет. Во всем соку, сладкая. Мне уже не нравится. Какой-то уже идет очень резкий, такой уже пошел какой-то резкий такой послевкусие. Як бачимо, аналоги парфумів із Туреччини теж бувають різними. Причому всупереч логіці дорожчі парфуми виявилися гіршими за дешевші. Утім, наші експерти спочатку і повірити не могли, що наосліп вибрали парфуми з підземки. Не знаю. Цікаво, чи готові вони тепер переглянути свої статусні вподобання? А як вам така пропозиція? А ти б купила? Я б купила для дому. Для себе ти б...
купив такий аромат? Ну, якби мені дуже подобалося, чому ні? Настав час підтвердити або спростувати останній міф. Чи можуть справді відрізнятися за якістю одні ті ж самі парфуми з українського та з німецького дюті-фрі? Найцікавіше, що консультант з українського дюті-фрі зізналася Ані, у нашого та німецького магазинів один і той самий засновник. Український дюті-фрі та германський. Це германський. Серйозно? Тобто я зараз буду во Франкфурті, ви хочете сказати, що реально там може бути? Так, у нас тільки він, німецький, у нас немає такого. І от я во Франкфурті, дійсно, названня дюті-фрі в Франкфурті таке ж, як і в Україні. Сразу так, на перший взгляд, вроді запах той же, але ціна різна, це вже показатель. Причому перевага в ціні на користь німців. У них ті ж самі парфуми дешевші на 4 євро, тобто більше, ніж на 100 гривень. Can I try it for me, no? Can you please tell, do you know that duty free in Ukraine, it's the same like here in Ukraine? No, it's much more expensive. You know, I compared this perfume, it's like 4 euro more in Ukraine than here. А як щодо аромату? Остання дегустація на осліп. Експерти оцінять і порівняють відливант, який Аня привезла з німецького дютіка, зі зразком з українського аеропорту. Давайте ще останній подивимося, номер 8. І порівняємо його з номером 1. Мені здається, що цей аромат більш м'який. Абсолютно. Ну от... Ну, сколько уже мы времени, да, оно уже все, так говорится, отстоялось, да, полежало. А теперь я вот реально вот так пронюхал все, и все-таки действительно вот немецкий дьюти-фри остался цитрусовым. Тобто на першому місці дьюти-фрі Німеччина, а на другому... Із нашого дьюти-фрі. На третьому місці. Це із Туреччини на розлив, так? За 279 гривень. Це ще раз доводить думку про те, що ми можемо знайти гарні парфуми в мідл-маркеті, тобто в більш дешевих групах ароматів, інколи там є шедеври, до речі. Користуйтеся своїм нюхом. Не треба реагувати на рекламу, там, на флакон. І треба користуватися своїм відчуттям, інтуїцією і нюхати.